О 14-й годині біля собору Каспарівської ікони Божої Матері почали збиратися люди. Загалом близько 50. Долучився до ходи і Віталій Рогожий. Я з тої сім'ї, яка зазнала і родився в 3-й Голодомор 47-го року. І багато в нас в родині померло під час Голодомору. Два моїх діди були репресовані якраз під час цього Голодомору. І обидва, і мамин батько, і татовий не повернулися. Треба йти і пам'ятати. А люди, які свічки не повинні згасати на тій пам'яті, вона повинна бути вічна. Вшанувати пам'ять жертв Голодоморів прийшов і Микита Пліханов. Якщо людина не пам'ятає своєї історії, то вона не має свого майбутнього. І якщо наша нація і наш народ не буде шанувати та пам'ятати ті часи, ті уроки історії, які ми пройшли, то ми не маємо майбутнього. За словами організатора ходи Юрія Діденка, колона йтиме до меморіалу пам'яті жертв Голодомору. Там відбудеться покладання квітів. Не проїжджою частиною проспекту Центральний до пам'ятного меморіалу жертвам Голодомору, геноциду 1932-33 року. І там відбудеться мітинг і запалювання свічки пам'яті. Збиратися не більше 20 осіб. Якщо буде більше людей, то ми розіб'ємося на групи по 20 осіб. О 15:00 колона рушила проспектом Центральним. О 15:45 хода дійшла до меморіалу. Учасники заходу вшанували пам'ять жертв Голодоморів. За словами начальника сектору превентивної комунікації Олексія Ципко, порушень публічного порядку не допущено. Карантинних вимог теж. Під час руху колони люди мали дистанцію більше, ніж 2 метри, тому захід пройшов в рамках дозволеного. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.